Сьогодні на цьому нашому літературному вечорі поетрі, присвяченому Всесвітньому дню поезії. Ходять легенди, що саме в цей день муза торкається своїм кінчиком пера листка кожного поета. І саме в цей день починається натхнення і кар'єра кожного поета. Сьогодні представлені будуть для вас люди, яких досить давно вже торкнулася муза, і вони сьогодні будуть читати для вас не лише свої вірші, а й вірші великих, відомих українських, і не лише поетів, які вже внесли великий свій вклад в світову історію, в світову літературу. Отож, зустрічайте оплесками нашого першого читача, чудову дівчину Галину Туричин. Сьогодні я приготувала для вас щось абсолютно нове, чого ще ніхто ніколи не чув. Кипіння. Уже вкотре минаєш дорогу і вздовж, і поперек. Твоя тінь на підлозі тікає, і ти кричиш. І від сили її вже століттями миє поперек. Я тут, перед тобою, а ти наче сліпий, мовчиш. Ми відкинуті ними, та нам на це усе байдуже, бо героям, як ми, ще залишилось довго жити. Тисячі разів у цьому програв уже, але ж світ навколо вирує і все кипить. І нехай, ми ще граємо ролі та в іншій опері, залишились фрагменти старих протидій. Ми ж буваємо сумні, і старі фотографії матері пожовтіють, і викинеш їх без надії. Коли пишу тобі листи, знай, це дощі моєї слова дотикання. Між лами лиш провалі і мости, моїх думок безглузді спотикання. Коли пишу тобі листи, звучить тривала нота фальшу, бо знаєш добре, я і ти, я вибив дорогу дальшу. Викидаю гербарій, бо вже в'яне думки. На столі безгладдя, на вустах замки, одягнусь у біле, косу заплету. Юродива, пробачу усе, і старе відпущу. Ти не хочеш, бо так не треба. Ховаєш погляд відвертий, перед тобою стою, як амеба, душа до кісток обтерта. Я вимкну усе земне світло, у потязі буду томитись, аби безглузді цій миті ніколи не повторитись. Залишились шматки від цілого, від байдужого та сміливого, залишились лічені кроки, позбувайся, і не буде мороки. Хочеш в кут мене заштовхати? Ти ж не лицар, зніми свої лати. Вимикаю кімнатну лампу. У нас все просто, без штампу. Будемо спати на моєму балконі, покрутять пальці у скроні. В нашому світі все без заборон. Просто ми і байдужий закон. Вірш людини, яка насправді мені дуже надихає, це Андрій Любка. Це один із сучасників. Він майстер перлібру і взагалі його творчість насправді переповнена різними емоціями, такою новизною і сучасністю. Ти прокинешся зранку і скажеш. Знаєш, ти типу письменник, архітектор людських душ, представник культурної інтелігенції, ну і всяке таке. Що ти мені знайшов? Я ж навіть не розумію, про що ти пишеш. Я ж навіть не знала, що ти поет. Мені просто очі сподобались і зачіска. Я лежатиму поруч. Буде холодна пізня осінь, я навіть подумаю, блін, я постійно пишу про осінь, листя, і ось вона тут, коханка смерті, пізня осінь, блін. Повернуся і скажу. Я кинув курити вчора вночі. Прочитав смс-ку, дістав ключі, відчинив замок, зайшов у кімнату, увімкнув світло, сорочку, зім'яту. Відібрав із крісла, налив собі рому і подумав. Нарешті вдома. Скільки всього, скільки я мандрував, стежку смерті тричі вночі минав. Довго жив без тебе, набрався пороків, написав дві книжки, мені 20 років. І за те, що я дихаю, бачу, за те, що я тут, хоча наше життя вокзали, фастфуд, за те, що живу, за те, що пишу за хороші фільми, нормальну траву, за тебе включно, за наше життя, за всю цю музику без кінця, за цю сцену і за цей мікрофон, за мій розряджений телефон, за твою смс скоро прийду. Боже, дякую. Ти посміхнешся і скажеш, за це я тебе люблю, дурнику, а я скажу, вже потрібно вставати, 10 ранку, мені на роботу. А ти знову посміхнешся і скажеш, ні, ще раз, ще хоч один раз. Для тебе, кохана, я здатен на все. Або лише бачити твоє лице, або лише тримати за руку тебе. Для тебе, рідне, я здатен на все.
а потім в лікарні, як Божий знак. Медсестра мені скаже, у тебе рак. Ти закричиш, а я промовчу. Через 8 місяців ляжу в труну і голосно, і гулко, як серце биття, будуть мовчати земля і небеса. І не мене навіть року, можливо, як тебе поцілує якийсь дебіл, і ти йому скажеш, якось вночі. У мене був хлопець, писав вірші, помер у 20, у ногу був рак. Жаль, звісно, але рак – це рак. І якщо після смерті існує життя, якщо далі течеться нестримна ріка, якщо осінь триває, якщо гріє тепло, якщо поезія вічна, я всім на зло, далі кохатиму тільки тебе, далі дивитимусь у твоє лице. Ми завершили, хотіли побажати вам, щоб ми були обережні завжди своїми словами, те, що ми говоримо, і такі коротенькі листовані реалії. На друкарській машині вибивають слова і рядки, а на людській душі залишаються шрами і дірки. Дякую. Дякую. Пару слів про те, як ви почали свою творчість. Ну, моя творчість почалась, напевно, в класі 6-му, коли я написала свій перший вірш, він був присвячений мамі. Моя мама поїхала, але відкрилося моє перше дихання. Це вірш про маму, вона поїхала за кордон, і це було таке вірш про жінок-заробітчанок, особливо він був присвячений не так, напевно, більш мамі, як дітям, які, що вони переживають саме в цей момент. Адже більшість батьків вони пропускають дуже багато речей, коли вони не своїми дітьми, вони пропускають, як діти вперше засміялися, особливо, що це немовляти, як їхній перший крок, та як їхні перші слова, тобто вони багато пропускають, і їм боляче, і боляче дітям, які з першого погляду побачивши маму, вони думають, що це незнайома жінка, тому що вони ніколи не бачили її з пелюшок. Перший був такий вірш. А потім пішло-поїхало, я закинула, мені написали взагалі, я не знала, думала, що просто це такий собі період був, підлітковий вік, що ось це просто пройде і все. Але якось це була, приплизався вечір до квартири FM, в Кузі організовували людська команда, і вони організовували квартиру FM, я вийшла, чому мені не спробувати? У мене було декілька таких замальовок, такі заготівочки, я собі роздрукувала їх, прийшла, вперше виступила. А потім я знайшла дзеркало, і все на купу, і так пішли, поїхав, потягнулося. І ще таке питання. Чому ви обрали саме цей вірш, саме цього поета Андрія Любка, якщо не помиляюся? Так. Ну, насправді, просто, якщо тако, ну, з дівочої точки зору, то Андрій Любка дуже гарний поет, тобто він дуже гарний візуальний, фізичний, тобто приваблива людина, але, з такої жіночої точки зору, але, ну, цей вірш, він такий глибокий, він такий наповнений, він, напевно, показує те, якими людьми можуть бути саме от зараз. Тобто ми не думаємо, коли ми кажемо, що я кохатиму тебе вічно, це не означає, що це так буде. Тобто він любив її, він присвячував все своє життя, але так сталося, Бог його забрав. І дівчина насправді, напевно, або не кохала, або вона просто хотіла жити далі після цього волі. Тому тут така собі двоякість, тобто взагалі кохання, двоякість. Тому я вибрала цей вірш. Насправді я дуже люблю. Я чесно не приходжу з університету, і щоб просто розслабитись, в мене просто відео є в відеозаписах. Я собі вмикаю, і сама Андрій він дуже гарно його читає. Я завжди вмикаю, і це насправді такий релакс, я можу слухати його нон-стоп, не знаю, разів повне з 10, якщо я хочу дійсно відпочити духовно. Він не набридає мені. Дуже вам дякуємо. Дякую вам. Наталія Шафран. Доброго вечора. Я розпочну з поезії, яка називається «Душі не знайдена струна». Між нами причалі стіна, між нами стоїть наше місто. Не скажу ніколи твоя, не скажу, та мабуть вже пізно. Хоч наші життєві шляхи зійшлися лише на хвилину, але залишили думки і роздуми ненавиди. Хоч хвиля терпкого тепла накрила мене з головою, та душу твою не торкнула вона, для тебе лишилась чужою. Невже недостойна твого я тепла, у посмішці щирості ласки? Можливо, струни у душі не знайшла для створення нашої казки. Можливо, це ти усе руйнував, усе, що хотіла створити. Думки ти про мене завжди проганяв, боявся мене полюбити. А я заховала під маску печаль,
навчилася грати щасливо, та в серці живе. Ненависний жаль співає все пісні журливо. Адресат не читатиме ваші листи. Він про вас уже не згадає, там за милями відстані інші пости. В обійми Манхеттен його приймає. Афродіта заснула у вас на плечі, жбурляє все в свої блискавиці, листи не жовтіють. Це вбивчі мечі і найгірші у світі злочинці. Під владою залежності ілюзій, у віхолі мінливих обіцянок, у подиху заплутаних колізій, ти зустрічаєш той блаженний ранок. І закувала все у таємницю. Навіщо це на люди виставляти? Навіщо розбивати тверду крицю, якщо ти звикла все життя мовчати? Заплуталась мінливості в пітьмі, не знаєш, що і де шукати. Усім ліством ти у своїй тюрмі. Тривожно це найближче розказати. Знай, вони насправді не німі. Вони говорять через твої очі. Все відбивається, неначе у воді, і розчиняється у снах щоночі. Я хочу у море колосків, де вітер лине крізь колосся, незриме сяйво вівтарів, ласкавий промінь на волосся, пшеничне поле теплий снів, повити спокоєм і рай, і припинити потік днів, прикрасити усе розмай. У край, де чути спів птахів, немає сумнів в печалі, де не страждають від гріхів, усе щасливо й помирає. Думками лину я туди, де не приземлено і сумно. Не хочу я назад сюди, усе тут тихо і бездумно. Я хочу в море колосків, що лоскотатимуть долоні, щоб голос мій вже не тремтів, горів в думках, мов у долоні. Мовити у голос недосяжно. Із попелу створити первоцвіти важко прокричати, це обтяжно, з думок своїх збирати квіти. Байдуже дивитись і мовчати, коли на серці шквал емоцій, сумну історію почати, знайти думками інших опцій. Помчати з вітром так далеко, щоб присвятитись іншій ролі, усе забути так нелегко, сприймаючи сюрпризи долі. Римуються слова й думки, римуються мелодії фраз, в гармонії з природою рядки зникають, забувається образ. Римується Едем і палка віра, римується несказаний забути, клубок стихій, далекосяжна міра, але не все у нас лежать почути. Римується феєрія з душею, римується надія і печаль. Для тебе я не стану нею, ми не римуємось, на жаль. І на завершення я зачитаю поезію Ліни Костенко про музу, оскільки муза є супутницею поезії, натхненницею, тому я зачитаю саме цю поезію. Ти знов прийшла, моя печальна муза. Не бійся, я не покладаю рук, пливе над світом осінь, як медуза, пішов ти листя. Падає на брук. А ти прийшла в легесеньких сандаликах, твій плащик ледь прип'ятий на плечі. Ой, як ти йшла в таку негоду здалеку, одна однісінька вночі. Ти де була? Чи в Сесвіті, чи в Спарті? Яким вікам світилася в імлі? І по якій несповідимій карті шукаєш ти поетів на землі? Ти їм диктуєш долю, а не вірші. Твоє чоло шляхетне і ясне. Поети ж її кращі, щасливіші. Спасибі, що ти вибрала мене. Ми почули вже історію Гані Туричин. От скажіть, будь ласка, ви, як ви взяли першу в руки ручку і написали вірш?
Ну, в принципі, я ще пробувала писати вірші ще в початкових класах, але потім якось це закинула. І почала аж писати в кінці 2009 року. Ну, це, в принципі, важко пояснити, чому це саме я так почала писати, але, мабуть, це через те, що з'явилася людина, яка почала мене дихати. Зрозуміло. А поезія Ліни Костенко, ви нею давно захоплюєтесь? В принципі, так, давно. Давно. А можливо, саме вона вас частково надихає на створення ваших віршів? Я б так не сказала. Вона просто мені подобається як поетеса, як така видатна особистість, але я б не сказала, що мене надихає. Мене надихають інші люди, просто звичайні. Зрозуміло. А хто для вас з світових поетів є, так би мовити, кумиром? Немає мене кумирів з світових поетів. Зрозуміло. Добре, дякуємо вам. Будь ласка, ласка. Так сьогодні сталося, що майже самі поетеси в нас. Тому зустрічайте наступну красиву дівчину Наталію Мосійчук. Доброго дня всім, чи точніше вже майже вечора. Перший мій вірш буде випадково на нього, чесно кажучи, сьогодні натрапила. Зовсім не сподівалася, що його буду сьогодні читати, але чомусь захотілося. Падає жовте листя, тихо так мріє душа. Живеш, доки жива, поки хватає честі. Щастя хватає, надії майже уже немає. Трохи додати сили серцю, яке згорає. Згорає, тліє поволі, шукає іншої долі. Кращої, де немає сумної такого болю. Там відсутні сльози, немає сумної прози. І тихо падає листя, щастя гуляє чисте. Все наповнює спокій, мало ли чутні кроки. Тіло лише там оживає, душа надію приймає. Серце готове кохати. Жити, тихо чекати. Напевно, в кожного у вас був такий момент, коли ви, можливо, були самі в домі, в квартирі, і була навкруги абсолютно тиша. От в один з таких моментів я написала наступний вірш. Прошу тебе, послухай тишу, почуй про те, що розмовляє. Вона ж так ніжно огортає своїм теплом криваву душу. І дивний спокій наступає, коли ти справді зрозумів. І просто говори без слів. Тобі так легко не зважаєш, що десь є щось не помічаєш. І починаєш дійсно жити, ні про що більш не жаліти. Ти вільним став і розумієш, що зараз, тут і в цей момент нехай весь світ це вже чекає. Бо тут тебе любов криває. Любов і щастя просто ще. Бо ти насправді почув тишу. Вона відкрила свій секрет, за це даруєш її руки і починаєш дійсно жити. Наступний вірш я присвятила своїй сестрі. Вона зараз далеко і хотілося якось її підтримати. І вишлю тобі червону троянду, коли ти в смутку, а може в журбі, сидітимеш тихо собі у веранді і будеш мовчати про біль у душі. Ніхто більше не знатиме думи твоєї, нікому не скажеш, секрет збережеш. І грання тонкою ти все зачеркнеш. Тоді я прошу, поглянь на троянду, відкрий свою ніжність і тугу свою. Ти все відпусти там, у небі літати. Забудь негаразди й турботи, молю. Розправ тоді крила, не слід їх ховати. Бо ангелам, знаєш, не варто страждати, лиш тільки радіти і щиро сміятися. Ти жити, як в касті, лиш на його. І може так статись, що все повернеться. Лише не печалься, я знову прийду і просто відправлю червону троянду. Коли ти в смутку, а може в журбі, сидітимеш тихо собі в оранді і будеш мовчати про біль у душі. Певно, в кожного є такий момент, тяжкий момент, коли ми чекаємо від когось підтримки,
допомоги і, можливо, спасіння. Спаси мене від моїх дум і тих веселих, тих сумних. У них залишився тільки сум, лиш сильний ховить те від них. Спасіння цього я чекаю уже давно і більше вже не знаю, чи біль оце я зможу провести. І ще хоч мені секунду провести із ним. Думки вже роздирають, мене та й місця не лишають живої у мені частини. Не зупиняються ні днини, не полишають ні на мить. Це не дають спокійно жити і витримати, вже сил немає. Врятуй мене, тебе благаю. Спасіння бо твоє для мене так необхідне і бажане. Життя воно дарує мені таке спокійне, довгождане. Наступний вірш – це вірш, який взагалі в своїй поетичній, можна так сказати, кар'єрі написала одним з перших. Називається «Місто». Вона йшла і курила цигарку, розглядаючи вранішнє місто. Її вразило бачене зранку, від сірості стало їй тісно. І хотіло стікати звідси, але бігти було вже нікуди. Її місто заполонило, заковало в кайдани її руки. Вона стала, тіло німіло, її місто сьогодні вбило. Вона впала, цигарка диміла, вона вмерла в цей день, цигарка згоріла. Наступний вірш – це вірш Василя Симоненка. Коли я обирала, що прочитати вам, напевно, захотілося прочитати про вічне світле почуття кохання. Вона прийшла, непрохана і неждана, і я її зустріти не зумів. Вона до мене виплила з туману моїх юнацьких несміливих снів. Вона прийшла, заквічена і мила, і руки лагідно до мене простягла. І так чарівно кликала й мене, такою ніжною і доброю була. І я не чув, як жайвірна бітана, кого остерігає за сути, прийшла любов. Непрохана, неждана. Ну як мені за нею не піти? Наталія, скажіть, будь ласка, от таке. Бачу, що у вас в віршах, тобто ви пишете вірші, коли вас надихає якась ситуація чи якісь обставини. Ви пам'ятаєте, який був перший вірш, який написали, який ви написали, коли ви написали його і під впливом чого саме? Перший вірш був взагалі написаний після того, як я перший раз попала в літературну студію «Дзеркало», за що їм дуже дякую. Від них, напевно, йшов такий заряд енергії, такої творчості, що я, коли прийшла додому, мене аж, якщо чесно, розпирало. Щось хотілося написати. Темна кімната, комп'ютер і повелися рядки. Зрозуміло. І таке запитання, хто для вас з поетів вже світового рівня є, так би мовити, найцікавішим? Твори якого найбільше вас захоплюють, чи найближче вам до душі, мабуть? Ну, також, щоб одного виділити, напевно, не знайду. Ну, з українських це, звичайно, Симоненко, Тичина, лірика їхня. Це шедеври, як на мене. Якщо брати на світовому рівні, напевно, з російських – це Пушкін, Єсенін. Взагалі, ну, це для мене їхня творчість досить близька. Тобто ви більш така лірична натура, а більше такі речі імпонують. Добре, дуже вам дякуємо. І нарешті серед наших читців представник сильної статі Олексій Ігнатов. Добрий вечір. Ну, я спробую щось таке попроще, трошки в мене більш пацанський, так би мовити, все по-віршованому, так, самі побачите. У послідовності моїх думок уява грає не останню роль, і знатиме лише пророк, хто у казках моїх король. Хто бідний там, а хто дурний, хто справжнім є, хто потворним. Там є сліпий, глухий, німий, але буттям там кожен гордий. Координати всіх тамтешніх мрій живуть, плекаючи в серцях, надію, що творець не злий і не зітре їм все і всіх у прах. Проте, не маючи краплини влади, не знаючи законів мого жанру, вони дають мені розраду і вірять, що це все не марно. Дякую. Це вже більш таке щось любовне, може, тут надихають. Весна надихала, літо, щось таке.
У когось бамкає, неначе грім у голові. І так свистить, неначе в вухах вітер. У когось є бажання бути в самоті і в ній вирощувати кольорові квіти. Хтось прагне серце віддавати небесам. І там щодня із сонцем лови грати. А хтось продовжує бути сам і з квітів кольорових аромат збирати. Хтось вірить, що зірки на небі боги. І припадаючи до них кричить молитви, а той, хто був один у квітах кольорових, садить в любові ароматом пити. Хтось спати ліг під спів чудової ночі і поринає у глибокий вирій снів, а той, що з квітами, лишив відкриті очі, бо спати поруч роди не хотів. Дякую, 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 дякую. Перший раз читаю просто ніколи. Про слова можна так сказати. Лише слова, пусті слова, які щороночі ранять душу, які чіпають те, чого немає, які кричать, що я щось мушу. І так, по-різному бувало, але завжди присутні там слова. І роль далеко не останню грали, і зробили так, що вже мене нема. Є тільки образ, що збудований словами, є лише тінь, відкинута від тіла. І по житті завжди вони із нами. Я знаю, слово гірше діла. Я короткі, в мене такі простіші більше, я стараюсь щось вкласти так, ніби гайдайка. Є рядочок, і я зразу від нього відштовхуюсь і вже стараюсь закінчити швидше, щоб не, ну, нема в мене такого довгої лірики, вона нудна зразу стає потім. Покинутий у прірві злої болі, залишений в місцях баталій, облитий соромом із крові, без нагороди чи медалі. Запущений у небо страху, налитий повністю журбою, ніколи ти не станеш птахом і не літатимуть з тобою. Окрилений всесвітньою брехнею, покинутий у прірві злої болі, ти не лишай надії землею, ділись і процвітай любові. Ну тут також, тут такий... Коли йдеш на зустріч до людей, а вони сліпо вірять в своє, тут важко комусь щось довести, доказати, то може десь такий, якісь є в мене кричащі сторони такого мого існування. Здається, ніби світ став холоднішим, втрачаєш кожну мить на самоті, все, що робив, стало огидним, гіршим, не набувало сенсу навіть в пустоті. Остання думка, яка лунала в голові, була немов прохання, щоб жаліли. Та мить тривала Італії в пустоті, серце з легенями у груди били. В інакших планах був би неживий. Істот у світі вже і так чимало, а хто по суті свій добрий, а не злий, того вже й добротою поламало. Дякую дуже. Тут є ще така дівчинка хороша, одна мене надихала. Тут були всякі різні цікаві і нецікаві ексеси, то менше з тим. Усе в тобі, і радість є, і смуток. Ти плачеш і у ямках сльози, а я не той, я як завжди наплутав. Тепер не вірш, а просто проза. Немає ритму, схована ідея, неначе істину малюк писав. Немає швидкості і чіткості хорея. Пропало все, що так оберігав. Усе в тобі, моя прекрасна муза, все завдяки цим щирим почуттям. Я як вагітна жінка з пузом, тільки там вірша не дитя. Усе в тобі, і біль, і сміх шалений. Я прошу дуже поруч залишись. І ось на погляд цей проблемний. Ласкаво будь, недовго злись. Ну, ще такий хлопчикам там можна на відкритках писати, я знаю. Із тих чарівних, із богеми, що хочеться так зберегти, відгородити від проблеми і дати вільним кроком йти. Із самих ніжних, із чудових, чуттєвих, щирих і своїх. У снах вас бачу кольорових, в глибоких мріях ви моїх. Із тих, що поруч, що назавжди, лишатимуться у думках, що завжди є і були справжні. І загубити вас – це страх. Ну, щось таке, щоб про себе, я знаю, тут 4 рядочки вже швиденько. Мені б поплавати в думках, в солодкому болоті правди, поплавати б мені, щоб страх пропав безслідно і назавжди, ковтнути кислу доброту і пити славу з калабані, відчути спрагу і знов ковтну, залишитись у своєму стані. А, ну, я перепрошую за трошки за це емоційно. Ну, я що можу сказати про поетів видатних? Вони мені дуже всі подобаються, в кожного є особливість своя. Мені подобається дуже, як пишуть дівчата, бо вони пишуть, ну, інакше, абсолютно інакше, ніж хлопці, ніж всі, вибачте на слові, грубо, мужики. Це, ну, доведено. І якби в кожному вірш так само несе якусь особливість. І Костенко дуже непогано написала. Коротенький віршик. Є вірші квіти, вірші дуби, є іграшки вірші, є рани, є повелителі і раби, і є вірші, як каторжани. Крізь хмури в'язниць, по тернах лихоліть ідуть, ідуть по етапу століть.
Дуже цікаві вірші, дуже так все позитивно, енергійно було видано, аж відчутний цей заряд енергії до публіки. Тобто, ну я не знаю, хто його не міг відчути, може там задні ряди, і то сумніваюся, вони їх там знесло. От скажіть, будь ласка, от вас, чи в своєму, чи в чужому вірші, який ви читаєте, чи коли пишете, що для вас є головним? Ну я не знаю, мені напевно більш приємніше, коли ну, мене щось заставляє думати. Просто коли вірш читаєш і в нього вкладають повністю все. Ну, це так, як ніби тобі дають складений конструктор. Тобто ти вже не маєш, ти його розкладаєш і вже знаєш, як його скласти. А коли ти ну, працюєш над собою, просто ти стараєшся зрозуміти почуття, зрозуміти філософію людини, тоді ну, якось цікавіше. Просто цікавіше жити, коли важче, я знаю. Коли... Через то я стараюся їх тиснути в цих своїх три рядка, чим мого більше інформації якось. Досить цікаво. А скажіть, будь ласка, ким з поетів ви... захоплювалися в шкільні роки? Ну, в шкільні роки робив негарно трошки. Находив сестри старі якісь виписки з журналів, там таке, і брав, переписував вірші і казав дівчаткам, що сам пишу. То вже якось після того, ну, вже совість заграла, трохи замучила і вже мусив сам писати. Ну, я знаю, ну, завжди казки Пушкіна, я знаю, я Наїду дуже люблю, вона крута. Ну, багато, дуже багато. Це все на емоційному рівні, напевно, навіть. Так як музика, так і все. Не можна щось одне цілий час. Має бути різне, багато і так скоріше. Ну. Зрозуміло, ваші вірші якраз яскравий приклад цього. Дякую. Дуже вам дякуємо. І наступний у нас знову ж таки поетеса Дар'я Цукерман. Я вас займу трошки більше часу, ніж 10 хвилин, я думаю, окей. От, коли спитали, чи годин щось починати з віршованого, стало таке питання, що віршоване то було, але таке старе, і коли вже його передивилися, так читати чи не читати, а там такий оп, і пліснули. Такі спори відразу в легені. Тож за старого буде тільки два, таке, що більш-менш рифмоване, а там переважно більше перші. То був перший, називався «Різниця», найстаріший був перший. Дивитися і бачити, слухати і чути, кохати і кохатися, торкатися і відчути. Слова подібні, як брати, та значення все ж різні. Чому не розумієш ти, бракує мені пісень? Немає ватри у очах, бо там лиш вогники надії. І що є дійсно крил розмах, а що лише польоти мрії. Дві паралельні лінії з перетину відсутності. Пізниш, бо нерозумний вигадки із дійсності. Ну і другий такий ще теж більш-менш зимований. Називається «Оперення». Перше перо з'явилось зарано, вороняче, чорне, відкрило всі рани. Довгий і гостре лезом по шиї, вже стільки років та шрами ще ниють. Запалену кров звільнили з в'язниці, зняли засоб, змивали в криниці. Дорогою ціною дали ці знання, крижаною водою руки й обличчя вмивали знання. Друга ж підміна, якою була, грала можна вагони екранкової мла. Звонила їй птиця, що в серці жила, і хочучи крилом, як примінням зоря. Дивнішого скарбу було не знайти, та в бруду часу фарбу втоптав її ти. Та отже зі скронь росте й сіре пір'я, проблеми, робота, питання честі, довіри, потік інформації, корисних знайомств, витримка, грація, мозок, фрустрації, синці на зап'ястях. Маю оперення, щоб літати, щоб швидко і вгору, щоб на будь-яку відстань, щоб зорі на споді і хмари між пальці. Очима Сапсана світ виглядає інакше, безкомпромісно, монохромно, без кольору і фальші. А тут почалася не зовсім поезія. Називається «Коли важко». Часом вона знімала срібний мамин хрестик із шиї і робила те, що треба було робити, незважаючи на всі свої принципи, моральні устої, відсутність дозволів, своїх відомих їй дозволених релігій. Часом вона хворіла, бо ж якось треба було за все це платити. Чимось же ж треба було.
чи кимось. Їй було хворо, сутужно й судомно. Хрипіла, схлипувала і сльозилась. Протяг гуляв кімнатами вдома, і лиш з-під ребер, те, що зліва, світле полум'я лилось. Тільки воно й тримало. За руки, забираючи їх від гострих відвідувачів, за очі, відводячи їх від злих облич чужих, за ноги, ведучи їх шляхом до близьких і відвідувачів. Наступний вірш називається «Дерево». У мене за вікном росте дерево. І так цікаво, одну частину має суху, а іншу від листя пістряву. Розумієте, про що я веду? Це як смерть і життя, чорне і біле, небо і земля, здорове і зболіле, нероздільність протилежностей, сплетена в гармонію, контраст залежностей, примха вище і їх іронія. Але суть все у тім, що лише для тонусу м'язів і міськів добра, дані нам весь смуток і тінь, і як нагадування, що завжди відступи біда. Так і з деревом, гіляче сухе, хіба вітру забавою, а соками повне і міцне, слугує птахам і очам і радою. Наступний вірш називається «Приходь». Кожного ранку між нами пролягала відстань. У дві чашки чаю, три самокрутки, не більше 5 індійських міфів, не менше 10 вбитих в ремарка, орієнтовно година воскрешання мантрами. Могла засинати, снити його скроні і жилки, знов прокидатись, здригатись, плести браслети із нитки, йти на пробіжку, ринок чи за білизною, будувати смакоти, вдихати з балкону повітря, з нього ж спостерігати, як такі небесні площини пронизують, вивчати їх лету траєкторію, теребити чаїнки у баночках, запам'ятовувати їх структуру пальців пучками, перебирати свічки на полиці, мріяти запахи ароматичних паличок, накрапати по кутах маслами ефірними, згадувати сотарбомі в лице. І ще безліч, безліч усього. Цікавого і не дуже. Простір без тебе, такий знекровлений. Приходь же скоріш, і буде дуже. Наступний вірш називається «Початок». Так багато треба встигнути, йому показати і дати побачити, увімкнути і дати почути, відкрити і прочитати, посміхнутись і дати відчути. І коли ти вже порожня впадеш на стелю, бо весь той багаж стосувався земного, не дорікай ні собі, ні йому, будь певна, він не візьме нічого. Лиш суть тих речей, прихопивши в долоню, єдиним стрибком тебе досягне. Крила розправи, поцілуй у скроню, і землі з тобою навік висягне. Довго звичайно, буде ще один мій останній. Називається «Як би там не було». Колючі погляди. Липка жестикуляція, надмірна у своїй приязності поведінка. І всі ці їх питання приватно-особистого змісту, про міру якого вони навіть і не підозрюють. І всі ці твої писання, і їхні читання, і першого разу, і другого, і дев'ятого, і сорокового дня, коли тебе не стане, зовсім не існуватиме. Цього дня. Бо після всіх цих питань все ж таки хочеться жити далі. Так, я знову ж таки трошки більше організованого часу заберу на тих, хто був улюбленими. Ну, неможливо ж виокремити, що саме тебе характеризує такий вірш, чи що саме характеризує ставлення до країни, чи держави, чи стану там розвитку літератури чи поезії, зокрема. І, ну, не буду банальною, перших два маленьких пустенка. Ну, питання про неї ще не доведеться задавати, по тій мірі. Так хочеться якоїсь етики, пера і бензля і струни, якоїсь дивної поетики в шляхетних німбах сивини. Натомість маєм бздурню, амбіцій вистріпаний рюш і чорний викид цирководню, затруєний століттям душ. І ще один мій теж маленький. Усе змінилось, люди і часи, 20-й вік уже за перелазом. Глобальне людство хоче ковбаси, а вже вона з нуклідами і сказом. Упала тінь на батьківські гроби,
Вже й чорт гидує купувати душі. В лісах тремтять налякані гриби. З дерев стрибають підозрілі груші. Епоха зашмаргнулася, як Дункан. Спиніться, люди, хоч поставте кому. Поезія потрібна ДВК. Поети не потрібні життя. Вже вона ще два теж кордень прочитає, бо без нього, вибачте, ніяк. Вже кілька днів стояла спека, і сонце ховалось між тополями. У будинку напроти була аптека, де вони купували бинти і знеболювальне. Лежали розпечені квартали, ніби розсипані монети. В помешканні, яке вони винаймали, вночі нагрівалися всі предмети. Нагрівалися фінки і відмички, одяг із запахом нікотину. Нагрівались бензинові запальнички, в яких уже давно не було бензину. Темніли повіки її обважнілі, і дерева за вікнами відкидали тіні. Нагрівались порізи на її сухожилі, нагрівались кулі у нього в тілі. І коли вона торкалася повітря рукою, нагрівалось повітря з чорної прозори. До ранку було тихо, і тиша була такою, що чути було, як їй сонце море. Останні хвилини нашого перебігу з шансом Джедона Віша. За хвилину до того, як випаде дощ, ти відчуєш, як шкіра вібрує під тиском, що не випив крапель, що ляжуть уздовж твого тіла і враз його стиснуть. Так легкі голуби на вулицях кинуті відчувають смак їжі за мить до будівлі. Так солдат, що за хвилю повинен загинути, відчуває деформації у власному тілі. Сміх, що має до мене на завтра прийти, розпізнаю сьогодні, поміж плачу я. За хвилину до того, як з'явишся ти, я тебе передбачу. Чому ж?